Так, куплену для військових машину фарбує волонтер Богдан Мельник. Чоловік каже, використовує для цього маскувальну матову фарбу кольору хакі. Має звиватися з кущами, де вона буде працювати. Та нічого не навчався, взяв краску і покрасив. Все. От бачив з буса, якого купляв в Норвегії, лишилась перемичка, сітка, то намалював такий паттерн на скору руку. Цю машину на фронт Богдан Мельник допомагає готувати волонтерам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», розповідає координатор об'єднання Олександр Баурін. За його словами, військові звертаються із запитом на авто. Волонтери збирають гроші, купують його та відвозять на фронт. Приглядаємо автомобіль на польських, на німецьких сайтах і вирушаємо, оформляємо всі виїзди і вирушаємо в дорогу. Приганяємо автомобіль в Хмельницький, заганяємо його на СТО, перевіряємо його технічний стан. Якщо потрібно, ми його ремонтуємо, доукомплектовуємо, загружаємо різною провізією, яку ще хлопці там потребують. Зараз волонтери збирають гроші на позашляховик та реанімобіль для українських захисників на передовій. Про це розповіла голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик. Волонтерка каже, збирають потрібну суму довше, ніж на початку повномасштабної війни. Хочу сказати, що спочатку це було набагато легше і ми збирали дійсно набагато швидше. Наш рекорд, напевно, був це буквально за 3 чи 4 дні ми зібрали суму на машину. На 2 тоді машини ми збирали, 10 тисяч ми зібрали буквально за 3-4 дні. Зараз це набагато важче. На даний момент є можливості різні, придбати можна все, що завгодно, але дійсно нема коштів. Востаннє волонтери відправили на фронт такий реанімобіль. Його укомплектували всім необхідним, каже Катерина Луцик. Нам передали її наші ірландські друзі, українці, які в Ірландії, але вона була повністю порожня, але там не було апаратури. І всю апаратуру ми вже доукомплектовували самостійно. Богдан Мельник каже, фарбує авто безкоштовно, таким чином долучається до допомоги армії. Ми допомагаємо, купляємо так само і готуємо машину на нуль. Бо це я можу робити, я рахую, що це мій найменший внесок в цю перемогу. У мене основна професія – це бути художником. Я займаюся машинами. Катерина Луцик розповідає, з початку повномасштабної війни волонтери передали 35 авто для військових. Про збір коштів на позашляховик оголосили місяць тому. На сьогодні зібрали $1000 з потрібних 5. В середньому, якщо говорити за позашляховик, то в середньому він коштує біля $5000. Реанімобіль в середньому десь стартує від 10 тисяч євро, це без обладнання. Авто з-за кордону для військових привозить волонтер Олександр Баурін. Про їх потребу на фронті чоловік каже. Автомобілі дійсно потрібні армії, тому що що таке автомобіль? Це не просто бойова одиниця, це евакуаційна одиниця. Тобто, якщо починається обстріл, потрібен швидкий джип. Як розповів Олександр Баурін, авто, яке пофарбували, найближчими днями відправлять військовим для виконання бойових завдань. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.